Патрульні поліцейські будуть працювати не тільки на ділянках Ужгород та Мукачево. З осені планується розширити територію обслуговування. Беремо відрізок траси дороги національного значення Мукачево Львів-Рогатин до поста Верхнє Копання, а також беремо трасу Мукачево берегу до Лужанки. Там в планах є, як ми повністю комплектуємося, це буде наша територія обслуговування, наш відрізок траси. Критичної кадрової ситуації у службі немає. Однак для обслуговування цих ділянок в управлінні введено близько 90 додаткових посад. Відтак у патрульній триває набір. Кандидатів на посади чекає суворий відбір, який складається із кількох етапів, зокрема в першу чергу охочі проходять тестування, під час яких перевіряють їх знання законів та логіки. Наступний етап проходження – це військово-лікарської комісії. Наступний етап – це фізична підготовка, визначення рівня фізичної підготовки. Це в нас входить для хлопців – це комплексна силова вправа, згибання-розгибання рук і прес на час, біг на 100 метрів і на кілометр. На кандидата чекає психологічне тестування та співбесіда. Однак не всім вдається пройти всі етапи. До нас подало документи 555 людей. З них самий перший етап тестування на загальні навички та законодавчу базу пройшли 243 людини. Наступний другий етап, тобто проходження військово-лікарської комісії, пройшло 111 людей. Третій етап – це фізична підготовка, пройшло в нас 55 людей. І фінальну співбесіду пройшли 38 людей, які зараз пішли навчатися у Львів. Патрульні наголошують, процес набору триває безперервно. Планують щомісяця направляти на навчання щонайменше 230 осіб.